Відсьогодні Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новоюліанський календар. Для обох конфесій це означає, що дати нерухомих свят зміщуються на 13 днів. Реформа не стосується Великодня та пов'язаних з ним свят. Про перехід ПЦУ розповів митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. Якщо говорити про великі дванадесяті свята, найближче свято – це Різдво Пресвятої Богородиці, яке ми звикли святкувати 21 вересня. Цього року воно вже перше буде святкуватися 8 вересня. І фактично це є перше таке велике свято церковного календаря, яке вже будуть святкувати всі. Посунувся календар, якщо так можна сказати, на 13 днів через різницю в стилях. За словами митрополита Нестора, не змушуватимуть парафії переходити на новий календар. Якщо ми говоримо про нашу єпархію, то з 430 парафій Тернопільської єпархії фактично переважна більшість вже перейшла на новоюліанський календар, оскільки інформацію про те, що вони збираються залишитися на старому стилі, подали на сьогоднішній день близько 15 громад. Що стосується греко-католицької церкви, то всі парафії Тернопільсько-Зборівської архієпархії перейшли сьогодні на новоюліанський календар, розповів синкл архієпархії отець Віталій Козак. На території області це є найбільша церковна деномінація, отже більше 1200 церков в Українській греко-католицькій церкві. Це є рішення, яке стосується всіх парафій, і воно не вирішується на місці. Хіба би, якщо б якась парафія звернулася в єпархіальне управління, що для них це становить трудність, тоді у якості винятку єпископ видав би відповідний декрет і міг би залишити цю парафію на старому календарі. Але оскільки таких заявок не поступало, отже немає підстав говорити, що якісь церкви будуть переходити, якісь залишаться. Ми запитали людей, як вони ставляться до переходу на новий церковний календар. І я прийду, і моя сім'я прийде на новий стиль. І тому, а чому? А тому, що ще колись, давних-давен, ще наші батьки, може вже ні, а діди і прадіди святкували. І підтримуємо рішення церкви. Коли буває, душа моя чувствує. Так Господь Бог мене направляє в останнє время, так я і відмічаю праздники. Україна зараз перероджується і, відповідно, треба по-новому все сприймати. Нагадаю, у лютому цього року Українська греко-католицька церква затвердила перехід на новий календар. А вже у травні Православна церква України прийняла таке ж рішення. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.